Сергій Танасов народився в Мелітополі. Після закінчення школи планував стати пожежником. Втім, дитяча мрія рятувати людей розбилася об сувору дійсність. Аби вступити до Львівського профільного вишу, Сергію запропонували дати хабара. Хлопець образився і вирішив піти у військові. Але і тут засада. За деякими критеріями для служби в армії він не підходив. Врятувала отримана в школі корочка про те, що Сергій опанував професію кухаря. У військоматі запропонували піти коком на підводний човен Запоріжжя. У мене істерика, говорю, не хочу я ніякої, говорю, підводної лодки, я говорю, кока не хочу. Хочу, говорю, в десантники пойти. Ні, говорить, максимум, говорить, з твоїми ногами це пограничники. Перспективи аж ніяк не приваблювали Сергія, тому і сталася у нього чоловіча розмова з воєнкомом. Він мене вигнав з воєнкомату, я хлопнув дверю і сказав, що якщо в десантники не пойду, то взагалі не прийду служити. Приписало мене, значить, в Болград. Это единственное личное дело, которое ушло с Мелитополя, на котором было большими буквами, маркером написано «Болград». Але в Запоріжжі першим покупцем, так називають тих, хто обирає поповнення для своєї частини, виявилися люди з Миколаєва. Нескладний іспит, 15 підтягувань, і Сергія навесні 2002 року взяли до строкової служби у 79-ту окрему аеромобільну бригаду. Військова справа настільки сподобалась, що хлопець вирішив залишитись в армії і підписати контракт. А вже 2 роки по тому – перший бойовий досвід, який він отримав в Іраку. Тепер розуміє, що тоді були квіточки, ягідки Сергій Танасов побачив вже на Донбасі. В Іраку все було інакше. Навіть ту ж саму зброю ворог використовував по-іншому. Там міномети, РСи працювали по нам. Ну, реактивні снаряди, це як зграда, просто вони лежали їх в труби і запускали. Ну, не ставили систему град, а просто вони там воровали на складах ці ракети. І там, або з шифера, там, або там труба обрізана. Так кусок труби так направлять, поджигають, і труба налетить по нам. Ну так можна, ну там партизанська війна так працює. Фугасів багато, там познайомили, що таке фугаси. Рішотки від РПГ, ну багато дало. А ще війна продемонструвала всю безпорадність військового статуту. Чітке його дотримання неминуче привело б до загибелі. Після Іраку були ще кілька африканських країн. Там теж цікавий досвід. Джунглі можуть вбивати швидше ворога. У Косово цінні знання щодо взаємодії з армією іншої країни. А в минулому році – нові випробування. Коли почались кримські події, всі сподівалися, що півострів залишиться у складі України. Вийшло інакше. І довелось тоді ще умовний кордон підсилювати військовими блокпостами. Миколаївські десантники першими стали на Чунгарі та ще 2 стратегічних точках. Росіяни тоді намагалися зайняти газовий розподілювач. Наші хлопці не дали, стали неподалік. Ми бачили друг друга. Ну, не так, прям в повний рост. Ну, бінокль видно дуже добре. Или там в 4-кратний прицел, отлично видно людей, там помахати можна друг другу було. Втім, росіяни прогавили, що найважливіша саме ця будочка. Це серце цього розподілителя з кранами. Ну, то, що там, воно нічого не стоїть без того, що от ця тут будочка. Все, що під землею, під цією будочкою. І ніяк ти туди не пройдеш, крім цього одного входу в цю будочку. Сталі, ну, примерно на одинаковом расстоянии были друг от друга от этой, ну, от центра этой будочки. Вот. Угрозы поступали нам, комбату в частности много. Типа, или вы отходите назад, или мы сейчас там всех порешаем, поубиваем. Никто никуда не ушел. Опоненти постійно намагалися загострювати ситуацію. На провокації українські військові не велись, навіть тоді, коли в безпосередній близькості приземлились 3 гвинтокрили російської армії. Українці достатньо легко могли знищити порушників кордону. Були і можливості, і зброя. 2 Мі-35 і 1 Мі-18, або Мі-8, вони там візуально одинакові. Сіли рядом, вийшли чеченці з такими бородами. Ну, представился там командир батальона ихний, поговорил с нашим комбатом. Ну, комбат сразу сказал не стрелять, но бойцы реально готовы были стрелять. Комбат сказал не стрелять, без моего приказа, говорит, никто его не открывает. Они с ним поговорили, опять был выставлен нам очередной ультиматум, чтобы мы отошли. Вот. Ну, конечно, это была провокация. Если бы мы расстреляли их, то был бы официальный повод вести войска.
Тоді мудрість комбата відстрочила початок конфлікту. Знищення групи російських військових дало б можливість сусідам ввести війська до нашої країни відносно офіційно. Втім, і неофіційно вони не надто приховують свою присутність на Сході. Сергій брав участь у великій кількості боїв. Несподівано було дізнатись, що до деяких аспектів він ставиться з певною естетикою. От град, наприклад, давить на психіку, а самохідна артилерійська установка – ні. Ну, ні, такий красивий взрив, знаєте? Ну, розрив красивий. Ну, чисто по-воєнному красивий взрив. Да. Ну, такой звук приятный. Ну, не очень, конечно, приятно, но более-менее. Вот. А град, ну, чуть-чуть по-другому. Такой, ну, неприятный. Так отлаживается и очень быстро, много ложится рядом. Ну, зато мозги начинают быстро работать. Найважчі бої, в яких брав участь Сергій Танасов, тривали у Донецькому аеропорті. Якщо б спецпідрозділ російських військ вимпели, який штурмував старий термінал, знав, хто стоїть по той бік. Люди з вимпела, які штурмували старий термінал останній раз, да, скажімо, от коли вони останній раз пішли на старий термінал, там грамотно все, використовувалися там моментами. У них була інформація, я думаю, що достовірна, і красиво його пытались взяти, але з потерей, ну, до самого, в усякому випадку, у мене в роті один сержант погиб, коли вимпел работал. Хоча це елітніше підрозділення Російської Федерації. От, якщо б вони знали, хто стоїть проти них, ну, їм би стидно стало. Так, кадрові військові, безумовно, в терміналі були, але поруч із ними повітряні брами Донецьку захищали також трактористи, вантажники, оператори з заводу «Сандора». Там швидко ставали професійними військовими. Потік інформації для молодого бійця був безперервним. Бачиш, як працює артилерія, дивишся, як сепари працюють, як хлопці рядом працюють, як взаємодія. Плюс не поставили, знаєте, ну, слабое звено, да, это мобилизированные, да, ну, которые, ну, не военные. Вот. Тем более, что это уже была не первая волна мобилизации. Вот. И люди, которые, ну, было, получается, основной коллектив в роте, костяк был наш. Вот. Старые резервисты, кто год прослужил, там, поувольнялись, кого посписывали, там, другими добавили, ну, то бишь, разбавили немножко роту. И посты расставили так, что не было именно вот кучка старичков, а там кучка молодежи. Ні, так не можна. Треба між собою їх помішати, да, щоб за троє суток, з реального грузчика виходить реальний боєць. Який удар по самолюбству сепаратистів та їх кураторів. Аеропорт протягом тривалого часу утримували близько сотні людей. Нема чого приховувати, страх був, але контрольований. Паніка привела б до смерті. Сергій Танасов умовно поділяє війну на Донбасі на дві кампанії. Вперше, коли українські військові, намагаючись перекрити кордон з Росією, вимушені були тільки ховатись від градів, каже Сергій, емоційний стан був гіршим, ніж тоді, коли вже в другу кампанію довелось саме воювати. Під час справжнього бою адреналін зашкалює, особливо, коли задоволений результатом. Втім, незалежно від того, як завершився бій, після нього обов'язково лікбез. Кто что делал и где у кого были какие ошибки. Собираются и начинают переваривать это, советуются, знаете, вот, ну, вот просто вот этот процесс, он такой, я не знаю, такой теплый становится, именно как семья, знаете, как вот реально с братьями разговариваешь, там, кто-то свое мнение, там, тот подскажет, там, вроде от бойца никогда не слышал ничего там грамотного, а у него мысли в правильном направлении идут, о, там, поддерживаешь, начинаешь его дальше развивать, все, второй бой, там, лучше получается, лучше получается, лучше, и вот так вот, наверное, из-за этого, вот, накатали себя до такой, ну, техника появилась хорошая, именно ведение боя между собой, координація хороша стала. І вже, от, поэтому, я думаю, такий потенціал і вирос. Наші військові швидко навчаються якісно воювати. Сепаратисти не надто прагнуть отримати такі знання. Втрати несуть колосальні. На практиці вийшла бездонна яма. Не з нашої сторони, скажу чесно. Не з нашої. Тому що у нас потери в аеропорту, ну, крайні дні, да, там, ребята понесли потери, когда их взорвали, когда новый терминал сложился. Печально.
Ну, а по большому счету, то большинство там потерь со стороны сепаратиста было. За 4 місяці постійного відправлення партії сепаратистів до аеропорту повернулося лише двоє людей. Певною втіхою для них були думки, що чи не кожної ночі до терміналу прибуває нова партія укропів. Що нас там кодло сидить. Во всьому аеропорту, весь аеропорт лежало 100 чоловік. 20 вишка, 50 новий термінал, 30 старий термінал. Все, 100 чоловік. Це не були всі десантники, це були правосеки. И там, ребята, 95-я бригада, 93-я, ну, кто-то добыл в этом районе, те добавляли, и между собой вот это все срабатывалось. Ну и в разные периоды обороны аэропорта, ну, соответственно, тоже личный состав был чуть другой. На війні починаєш цінувати ті речі, на які вдома і уваги б не звернув. Посилка з цукерками або кавою, і радощам немає меж. В терміналі було байдуже, кому вона надійшла, ділилися всі і всім. Я помню день, ну, уже так подустали, уже, наверное, неделя была там. Печально было с едой, да, там чуть тушенка, ну, понятно, что она, от нее устаешь, да, вот это военная еда, от нее устаешь. И меняются правосеки и привозят с собой заварной кофе и шоколад. Это был, наверное, ну, не самый счастливый. Самый счастливый был день, когда... Когда я живой остался, ну вот, а эмоционально вот было радостно, вот, тепло так хорошо, когда вот это, знаете, по терминалу запах свежего кофе, ну это просто, ну, на турочки сварили, поразливали. Бойові дії для Сергія Танасова закінчились пораненням. Спочатку снайпер влучив, а потім постраждала ще й нога. Как мне консул сказал, говорит, Танас, говорит, ты человек война. У тебя, говорит, тараканы в голове бегают и воюют. Втім, Сергій не втрачає сподівань, що лікування, тривала реабілітація все ж таки дадуть можливість знов приєднатися до бойових друзів на Сході. На війні змінюються погляди на життя, змінюються цінності. Незмінним залишається бойове братерство і відчуття міцного плеча поруч.